Сьогодні до міліції ближче до півдня надійшов сигнал про можливу вибухівку на Рівненському автовокзалі «Шайка». Працівник розповів, що під сидінням лежить підозрілий чорний пакунок. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, експерти вибухотехніки, а також інші служби для прийняття заходів відносно даного повідомлення. Людей з приміщення автостанції евакуювали. Щоб обстежити територію, виїхало декілька десятків працівників спецслужб, у тому числі піротехнік, співробітники ДАІ та медики. А зі чим приїхали, розкажіть? Замінування. Повідомлення. Як відбувається процес? Ви просто сидите, чи ходили туди обстежити? Ми на території не маємо права заходити. Працюють, раз поліція працює. Але ніхто ще не звертався? Ні. Керівництво міліції особисто контролює небезпечну територію. Прийшло повідомлення, проводимо на даний час перевірку. Люди занепокоїлися, вчасно виїхати на пасажирських автобусах не могли. З Березінського району. А чому ви тут стоїте? Вас не пускають? Не пускають. А чому? Хочемо їхати додому. А чому не пускають? Сказали, не заходить. То йдуть, звісно, але ж ну, це ми розумієте, вони ж бояться теж. Що так, що вийшли? Не, цього ніхто не знає. За якийсь час міліціонери врешті-решт розповіли, що в таємному чорному пакунку справді щось знаходилося, схоже на вибухівку, але то був муляж. Виявилося, що Рівненську міліцію і відповідні спецслужби знову перевіряла координаційна група антитерористичного центру Управління Служби безпеки України на готовність до дій у надзвичайних ситуаціях. За словами керівництва міліції, про проведення навчання були обізнані лише ініціатор та обмежене коло осіб. Заходи вживалися в реалії, вони відповідали всім тим вимогам, які перед нами ставляться як перед правоохоронним органом, з усіма залученням служб, допоміжних рятувальників, швидкої, інше, щоб дійсно вчасно забезпечити евакуацію відвідувачів, відвести на небезпечну відстань і провести ряд тих заходів, які від нас вимагаються на сьогоднішній день. За кілька годин профілактичні відпрацювання закінчилися, автостанція продовжила звичну для себе роботу.